3 травня в Миколаєводоканалі зафіксували зниження тиску в водоводі, що забезпечує мікрорайон Північний та Соляні. Після цього співробітники підприємства оперативно розпочали пошук пошкодженого місця. На суходолі його не виявили, тож лишалась єдина причина – дюкер. Орієнтовно протікання почалось на глибині 8 метрів 100 метрах від берегу. Начальник водопровідної мережі Миколаєводоканалу Лариса Танцура зазначила, що аварія несе незручності, пов'язані з тиском, не лише абонентам. Для підприємства це, перш за все, втрати. Це наші потери. Це вода, яка підготовлена, яка затрачена. І средства її подати, підняти, очистити і все остальное, ми втрачаємо цю воду. За ліквідацію аварії взявся аварійно-рятувальний загін. На місці водолази та спецтехніка. Попытаемся обнаружить цю утечку, розмити в районі утечки, поставити хомути і обезпечить подачу води на мікрорайон Соляне в повному об'ємі. Треба буде розмивати ґрунт, тому що труба притоплена і замита зверху метровим слоєм ґрунту. Будемо розмивати ґрунт, накладувати хомути і потім перевіряти давлением, є ли утечка. Катерина Балеєва, Павло Ткаченко, МСН.